Фільм одеської кіностудії «Чому я живий» переміг одразу на двох міжнародних кінофестивалях «Future of Film Awards» та «Europe Film Festival». Фільм Вілена Новака вийшов на екрани кінотеатрів 4 листопада поточного року. Сага заснована на реальних подіях та розповідає про пару закоханих – Фросі та Льончика, які мріють одружитися. Однак батько дівчини категорично проти євреїв у сім'ї. Зазначу, події картини відбуваються всередині 20-го століття, тому життя молодої пари кардинально змінюється, коли їхні рідні та мільйони інших людей стають жертвами війни. Героям доведеться пережити окупацію та фашистський терор, щоб зберегти свої світлі почуття та пронести любов крізь найтемніші часи.